Сьогодні 24 січня, 26 рік, і в Києві мінус 9. Ну що, пішли гуляти. Друзі, я вирішила сьогодні пройтись парком. І я хочу зайти в торгівельний центр «Квадрат», тому що проспект, мій дорогий улюблений торгівельний центр, який вам частенько показую себе на каналі, його зачинили за відсутністю світла. Так, світла нема. От. І тому немає у людей роботи. Можете собі уявити? Всі орендатори, які там орендували приміщення, всі зараз без роботи, я так зрозуміла. А я гуляю в своєму парку, ви його знаєте. Взимку він взагалі чарівний. А я вам цей парк показую завжди. Влітку, восени, навесні, взимку. У мене навіть глядачі є такі, які в мене запитували: Аріно, а де це ви знімаєте? Це Німеччина? Я кажу, та ні, це Київ. Ось наш парк. Така тиша. Може тиша, тому що зараз субота, друзі. Подивіться. Теж йшла нечищеними доріжками сюди. Але тут, бачите, отаке сніг, тому... А оце, знаєте, що це? Це фонтанчики. Влітку, коли дуже жарко, ці фонтанчики працюють. І діти тут бавляться. Ось так. А там «Квадрат». Туди я йду зараз. Друзі, вирішила піти боковою стежкою, тому що центральною дорогою цього парку іде жінка, розмовляє по телефону, розмовляє дуже гучно. Все, що вона говорить, і в такому, знаєте, негативному підтексті, все воно чутно. Ну навіщо мені це, щоб в кадр входило? Тому я йду боковою стежечкою, вам знімаю красоти. Ой, дивіться, зимова природа красива. Да. І так я йду далі. Я ж кажу, що можна було б зупиночку під'їхати в цей парк, але я йшла пішки по страшному гололіду. Ну, такі доріжки у нас. Ви писали, хтось мені написав коментар, що Аріна, продумайте взуття, скетчерси з хорошою стійкою подошвою, щоб не слизько вам було ходити. Друзі, ми коли з Колею були в Яремчі, нещодавно ж ми приїхали, то я показувала вам наше взуття скетчерс. У Колі дійсно ця підошва, про яку ви пишете, я вдома вам покажу. А в мене підошва, вона не називається так, там інша технологія, але в мене така вона в тих моїх скетчерсах рижо-коричневих, що вона теж не сковзить. Тобто, я ж ще й говорила в одному із своєму влозі, там із Яремчі, що дуже-дуже зручно ходити в них по горах, взагалі, взимку. Так що, друзі, не в тому справа. Просто я зараз ходжу в чорних своїх черевиках на хутрі. У мене дуже вони зручні. Це браска. Тут теж хороша подошва. А боюсь я впасти не тому, що в мене погана подошва, зрозумійте, друзі, а тому, що я взагалі така ляклива. Я дуже боюсь льоду, дуже боюсь слизьких поверхонь. Тому я постійно підкреслюю, ой, я цього боюсь, ой, я боюсь. І у вас, мабуть, таке враження, що це через взувачку. Ні, взувачка в мене крутезна, вона зручна,
вона міцна, морозостійка, подошви дуже гарні, але ж, я ж кажу, справа не в тому. А он ялина, за яку я завжди у ланцюг свій чіпляю, коли тут знімаю. І я знімаю, а вам позаду мене видно якраз ось цю церкву. Зараз вам покажу. Це церква адвентистів 7-го дня. Вона вже давно тут на районі. От. Я ж кажу, проїхати з зупинку і я тут. Але, друзі, пішки теж дуже швидко, просто що воно не посипано, ніде не почищено, тому я обережненько ходжу. Ось така ситуація. Трамваї не ходять. Ось так. 24 січня, ніч. Ой, а що там таке небо червоне? Тільки що були взриви. 1 година ночі, 35 хвилин, і все відразу потухло світло, тому що ми тільки що дивилися телевізор вночі в 1:35. Були сильні вибухи і зараз тиша, світла нема ніде на районі. Ось так. Так що наступна атака. Чергова атака. Друзі, ну що, побачили? Що я вам показала тільки що? Оце ж вночі таке було. Вночі таке було. От. Знову вжарили так, що на ранок зараз уже у нас не було гарячої води. Тобто всі оці, те, що я перераховую, а у нас сьогодні є те, а у нас сьогодні є те, воно все, друзі, не на постійній основі, до першого влучання. Тобто вчора гаряча вода була, сьогодні вже її нема. Слава Богу, що є холодна. Батареї поки що теплі, світло вимикається постійно. Зараз я виходила з дому, світло вмикнули, але в мене своя робота ютубівська, тому я пішла знімати влог. Був такий коментар: Аріна, сім'я хоче їсти, як ви сама справляєтесь з цим, адже ви працюєте. Друзі, ви бачите, що я активна людина. У мене робота, у мене ютуб, у мене сім'я. Але, друзі, секрет же в тому, що, зрозумійте, Аріна не приречена, як жінка, стояти 24 години біля плити. Ми всі готуємо по черзі. У кого є час, той і готує в даний момент. Розумієте? У нас так завжди. Тому, обов'язки в сім'ї розподілені залізно. Друзі, я це зараз йшла через ресторан Гага. Це задня частина. А я йшла там, де парадний вхід в Гагу. Ви пам'ятаєте цей ресторан? Колись в мене був день народження в цьому ресторані. Так я до чого, друзі? Я там не знімала. От щойно я проходила. Там стільки людей. Друзі, сьогодні субота. Ресторан Гага заповнений. Тому я вже не наводила камеру на людей, не знімала. Зараз люди якісь всі злі. Тому треба знати міру. Ось я дійшла вже в Квадрат, залишилося пару кроків і я в Квадраті. Все, я зайшла в Квадрат. Відразу Тефаль у нас тут. Піду, подивлюсь, світло є. Так, сільпо працює. Все в порядку. Єва працює. Бачите? Так, я піду подивлюсь те, що мені треба в першу чергу. Я хочу в Інтертоп зайти, подивитися, що там з новими моделями, що там і як там, і що там можна придбати. Да. Заходимо і дивимось. Да. При вході тут завжди куртки, я тут Марко Поло своє купила. Саме тут в Інтертопі в аутлеті.
Ну як вам? Не встигла зайти в Інтертоп, повітряна тривога. Всіх просять вийти з магазину. Все, виходжу. Ну що, як вам блогінгом займатися? Анді теж зачиняється. Коротше, всі магазини зачиняються. Прийшла подивитися взувачку. Ну що, подивилася? Єва теж зачинила прямо перед носом. Навіть вимкнули світло вони в салоні. Тут теж повимикали світло. Хоча зараз у нас на районі є світло, ну, може, тут нема. Коротше, моє зачинено, Пума зачинена. Да. Ось так. Друзі, ну що? Все позачинено. А тут відчинено, Білизна стріт. Ну, я впевнена, що зайдеш і вони скажуть зачинено. Сенсей. Зараз зайду, може, відкрито у них. Ні, всі люди виходять з торгівельного центру, все ясно. Всі люди виходять. Оце попала, да, я? Ну, ладно. Сенсей, да, вони вимкнули навіть світло в салоні. Ну, все зрозуміло. Все понятненько. Тут теж і там теж. А що, Домінос працює? Вон хлопці роблять піцу. Написано, двері зламані. Чого вони зламані? Що, вхід з вулиці? Зрозуміло. Сонечко сідає. Буду повертатися додому. І вже з дому з вами будемо розмовляти, тому що, ну, не задалося те, що я задумала. Друзі, прибігла додому, вирішила дозаписати відео, дещо вам розказати. От дивіться, планувати свою роботу, ну, по блогінгу теж важкувато, тому що хотіла відзняти дещо в Інтертопі, вам показати цікавинки, але завадила повітряна тривога. Тільки що я прийшла додому, повітряної тривоги нема, все, вона закінчилася. Блін. Ну, ладно. Ну, коротше, я ж вам ото показала фрагмент, що вночі було. От, гарячої води немає, холодна тільки. Так, ладно, якось справимось. І про взувачку хочу далі продовжити. Це ж в Інтертопі хотіла вам дещо показати. Бачите, світло не ідеальне. От. Не ідеальне світло. Та Бог з ним уже, з тим світлом. Да, ви бачите, як обличчя залежить від того, яке світло. Ну, ладно. Так хочу ж продовжити цю тему. Хтось мені написав на одному із відео останніх про ці ж скетчерси, які Good Air. Ось вони. У Колі є ця взувачка. Я вам показувала в Карпатах, як ми сушили на батареї. І деякі возмущалися, що як так ви сушите на батареї. Друзі, ми сушили верхню цю штучку. Дивіться, у Колі взагалі все ок. Я свої поклала в коробку, я поки що свої не ношу, які я вам показувала теж в Карпатах. Так от, ви мені писали про Good Air, ось він. Ось він. Це колаборація зі знаменитими виробництвом шин, дуже міцних і нормальних. Ну, правильно я пояснила вам? Автомобільних шин. Колаборація. Тут така подошва, що ніякий лід, ніяке що, воно не, ну, як вам сказати, не страшне. Це ми Колі купили в минулому році.
оці штуки, і він дуже задоволений ними. Цим скетчерсом. Ну, скетчерс – це крута дуже взувачка, друзі. Це дуже крута взувачка. Ну і свої вже не буду вам демонструвати. Там така підошва, що ти на люди не впадеш. Хто бачив мої влоги з Яремчі, той пам'ятає ті мої скетчерси рижо-коричневі. Там на люди ти не впадеш. Справа не в тому, що я боюсь льоду через взувачку, друзі. Я взагалі боюсь таких історій. Тому, ну, от зараз йшла біля будинку нашого почищена повністю доріжка. Тобто розчищено. Тобто щось таке ведеться, тому що дівчата з Харкова мені там пишуть, що от у нас в Харкові так все гарно, все чистять, все розчищають, все чудово. Друзі, кожний хвалить своє місто, де живе. Мені теж, знаєте, за Харків я радію, але мені цікаво, що тут у мене відбувається. Знаєте, в межах мікрорайону, щоб можна було хоч пересуватися нормально. Ви ж бачили, я вам показувала парк. Я туди йшла пішки, хоча я одну зупинку могла проїхати. Ну, йшла пішки, знову ж таки, по льоду. Так що. Зараз вимкну світло, може буде краще видно мене. Зараз. Айн момент. А так, ви мене бачите добре? Можете собі уявити, що я вимкнула все освітлення? Верхнє, бокове. І зараз ми взагалі сидимо з ліхтарем. Ліхтар трішечки на мене світить. І ми з вами сидимо отак от, в такій затишній обстановочці. Знаєте, от інколи, ви ж знаєте, що я любителька ходити по кав'яренькам, по ресторанчикам. Але, знаєте, отак подивишся, вдома так затишно. Можна такий ресторан собі забацати. Я ж кажу, я сьогодні проходила повз Гагу, там повно людей, ніде яблуко впасти. Тобто, ну, вихідний день, і люди його проводять. Ну, проводять для душі, як то кажуть. Що ж, таке наше життя. І ще я вам дуже вдячна за те, що пишете дуже теплі коментарі. Я начиталася ваших коментарів. І на душі стає тепліше. Бажаю вам хороших, спокійних днів, душевного тепла, спокою для серця. Ходіть здорові і па-па, до наступного відео.